Ну, насамперед, це реально сьогодні показало оце дербі. Дербі нашої Чернігова, Тернополі і Буковина, Чернівці. Реально воно і по ігрі, бійцовські качества, боротьба на кожному клаптику. Як кажеться, навіть іскри летіли на футбольному полі. Ну, були і червоні, і забиті м'ячі. Ну, все для болівальника. Реально обідно то, що чуть-чуть не дослухались хлопці, коли було у нас в більшості, просилося, щоб контроль було побільше, але вони не дослухались. Ну, там друге вилучення, я не зрозумів, чому так суддя спочатку показує штрафний удар, все нормально, потім підійшов і показує нам другу жовту карточку. Ну, це вже на розсуд судді, але хочу сказати, хлопцям, вони сьогодні билися, нас було небагато, на жаль, у нас травми і плюс теж саме червоні і жовті карточки пропускали, нас було тільки двоє на заміні. І реально на другий тайм навіть вийшов наш Василь Гакман, в нього було навіть, можу сказати, струс мозгу, не знаю, йому крутилося в голові, але не було ким замінити. Нас захисників взагалі не було. І реально молодці сьогодні. Мої хлопці показали характер, навіть що ми грали. Нас дуже мало було, але показали ми характер. І дякую нашим болівальникам, що вони завжди їдуть з нами, підтримують. Дуже приємно їх було чути, дуже дякую.